А ти, так ти, знаєш, хто витягнув цілий жанр аніме з ями, коли той уже задихався від власних самоповторів? Не епічний імбатіп, який розносить всіх направо і наліво, а простий такий собі 34-річний невдаха, який отримав другий шанс. Да, якщо чесно, звучить як маячня, але зараз усе поясню. Ще років 6 тому жанр ісікай дихав на ладан. Кожне друге аніме це загинув від грузовика куна, переродився імбою, зібрав гарем, всіх нагнув і так по новій. Штамп на штампі, конвеєр на конвеєрі. І от посеред цього всього болота вигулькує історія про максимально жалюгідного тюхтія. І саме він, а не черговий супергерой, бере жанр за шкірку і тягне нагору. Парадокс? Ще й який. Але чому саме він? Зараз все детально розберемо. Вітання, мої рідні, скучили? Сьогодні я, Аніукер, вирішив вам розповісти про феномен Мушоку Тенсей або ж реінкарнації безробітного. Аніме, яке одні носять на руках, а інші проклинають. Але байдужим не лишається ніхто. Тож дуже прошу активу, поставте вподобайку, напишіть комент за мої старання, ну ви поняли, все як завжди. Тема жирнюща, матеріалу вагон. Я поки це все впорядковував, мало клавіатуру не зламав. Хоча до пана Гравета мені ще однозначно далеко. Тож відос буде точно смачненький. Мощуйтеся зручніше і погнали. Приємного перегляду. Хто такий той ваш Руді? Отже, знайомтеся, найжалюгідніший обранець долі в історії аніме. Головний герой цього потужного твору Рудеус Грейрат. Хоча, якщо казати точніше, починалося все не з нього, а з безіменного 34-річного мужика, безробітного і зайвою вагою Хікки, якого власна сім'я в буквальному сенсі викинула з дому. І от цей персонаж пов'є під колесами вантажівки, рятуючи незнайомих людей. Так, під колесами того самого священного Дердеркуна, бога-перевізника всього Ісекаю, бо з нього тут, як відомо, нікуди. Символічно чи не так, навіть смерть у нашого героя вийшла героїчнішою, ніж усе його попереднє життя. І замість того, щоб забути минуле, він тягне його з собою, переродившись немовлям у світі магії, де він дає собі обіцянку цього разу прожити життя по-справжньому, серйозно і без халтури. Ось вам і весь фундамент тайтлу. Це не історія про імбу, яка зразу збирає всі вершки, це історія про другий шанс. І про те, що навіть повний нікчема здатний стати кимось. Звучить банально, але зроблено так, що аж мурашки по джаджунику йдуть. І от що важливо, Руді реально постійно вкалує. Не прокинувся імбою, бо сценарист так захотів, а з пелюшок гризе гримуари, задротить магію, ходить на уроки та експериментує до втрати пульсу. Талант талантом, а у хлопака порох у порохівницях точно є. Оце вам і різниця з середньостатистичним ісекайним обранцем, якому сила падає з неба просто за факт існування. Що ще мене особисто підкуповує, це вам не солове живач у вакуумі. На початках навколо нашого ГГ ціла жива родина. Батько Бабій Пол, мати Зеніт, покоївка Лілія і та сама легендарна вчителька Роксі, яка вперше показує пацану, що магія це взагалі-то круто. Стосунки, сімейні драми, зради, примирення – усе по-дорослому. Ти щиро прив'язуєшся до цих людей, а не просто тупо спостерігаєш, як герой накручує стати, наче в мобільній гачі драчільні. І це, якщо чесно, рідкість для жанру. А що ж було з ісікаєм до цього? Тепер трохи контексту, бо без нього ви не відчуєте масштаб. Перенесемось у далекий 2012 рік. Жанру ісекай в тому вигляді, як ми його знаємо, по суті, ще не існувало. Так, були окремі твори про попадання в інший світ, але такого потоку, як зараз, і близько не було. Та її усталеної концепції, по суті, не існувало як такої. І от на японському сайті аматорської літератури Шоцецука Нінару – це така собі японська платформа, де будь-хто може заливати свої новели. З'являється веб-новела від автора під ніком Ріфуджинна Манагонте, і вона буквально запускає лавину. Тисячі авторів починають писати, як у Мушоку Тенсей, переродження, прокачка, інший світ. Саме через це тайтл отримав своє почесне прізвисько – дідусь Ісекаю.
не батько, а саме дідусь, бо він старший за весь той бум, який ви зараз бачите на екранах, що доволі парадоксальненько. До того ж, фактів для затравки. Автор дописував цю веб-новелу аж до 2015 року і накатав таку махіну, що офіційне ранобе потім розрослося на цілих 26 томів. Це прям вражає. Це не пост у Твіттері написати, це ціла епопея, шановні. Зараз екранізовано навіть ще не половину всього твору, на хвилиночку. Простіше кажучи, наступного разу, коли проклинатимете тисячний однаковий ісекай за сезон, знайте, хто і кого за гаражі возив, як то кажуть. А тепер найсмачніше, той самий парадокс Мушоку Тенсей породив тисячі клонів. І ці клони жанр, м'яко кажучи, підкосили. Конвейер однакових імб з гаремами приївся настільки, що слово ісекай стало мало не лайкою. Привіт усім клонам рівня ісекай із смартфоном. Ви прекрасно знаєте, за що вас ненавидять, блять. Люди відкрито обурювалися, та скільки можна це терпіти. Це усе одне й те саме. Скопійоване під копірку. Харе кліпати цю херню. І тут відбувається найцікавіше. У 2021 році виходить аніме-адаптація від студії, яку створили буквально спеціально під цей тайтл – Studio Bind. І виявляється, що перше джерело, яке колись цей потік і запустило, робить те, чого клони робити так і не навчилися. Дідусь повертається показати онукам, як воно робиться по-справжньому, і перевертає індустрію з ніг на голову. Да, така от многоходовочка в індустрії. Іронія рівня сам виростив монстра, сам його і приборкав. Красиво, що не кажи. Так само красиво, як і підтримка моїх меценатів. Дякую вам, без вас цього б каналу не існувало б в принципі. А якщо і ти теж хочеш долучитися до їх рядів, то всі посилання у описі під відео. Платна підписка або донат. Неважливо, головне підтримка. Дякую. Продовжимо. Чому саме реінкарнація повернула життя у жанр? Чому за ним так носяться? Розбираємо по кісточках. От візьмемо хоча б світ. Тут він тобі не проста декорація для галочки, щоб герой на його фоні флексив, а продуманий організм. Своя географія, магічні системи, раси, політика, історія. Ти віриш, що цей світ жив і до Родеуса, і житиме після нього. Більшість ісікаїв про таке навіть і не думає. Там світ існує рівно стільки, наскільки треба ГГ для чергового оце так поворотного повороту. Тут же у тебе є окремі континенти зі своїми расами, і легендарні мечники з власними школами бою, і боги, і давня історія, і різні всякі демони, звіролюди. Це класно, це незвично. Дрібнички, деталі, лор, усе на місці. Відчувається, що автор не просто фантазував на колінці, а будував цілий світ. Цеглинка за цеглинкою. Лору тут стільки, що навіть дідусь Толкін схвально би кивнув, а Джордж Мартін нервово відклав би недописаний «Вітри зими» у бік. Коли Джордж Мартін допише вже ті «Вітри зими», якщо чесно. Да. А тепер про самого Рудеуса. Він тобі точно не картонний святий. Він розумний, упертий, він реально росте над собою, але водночас має купу відверто огидних рис. І тайтл їх не виправдовує, він їх показує чесно. Це персонаж, за яким по-справжньому цікаво спостерігати. І оце відчуття, а що ж він далі утне, тримає біля екрану міцніше за будь-який пафосний екшен. І окремо про те, як це все намальовано. Студія Bind її, на секундочку, заснувала аж у 2018 році, буквально під цей один тайтл, тобто ставки були максимальні. Вклала в анімацію такий рівень, що деякі кадри хочеться ставити на паузу і вішати на стіну. Світло, рух, деталізація, постановка – усе на такому рівні, ніби аніматори віддали за ті кадри душу. І схоже пару безсонних років життя, але то вже інша сумна історія. Хоч все ж під новіші сезони планочка просіла, бо вони зробили акцент на швидкість, а не на якість. Да, це сумно. Але бої і досі виглядають сочно, якщо чесно. Плюс саундтрек, який лягає рівно і в потрібні моменти. Він не звучить десь просто на фоні, а працює на атмосферу і витискає з себе емоції. І саме поєднання серйозного сюжету з добротною картинкою показало всім, ісекай може бути не жувачкою на один вечір, а повноцінним великим твором, який не соромно показати будь-кому. І це по суті і є те саме повернення життя у жанр ісекай.
А тепер до нюансів. Mushoku Tensei тайтл максимально спірний, і винен у цьому знову ж таки Рудеус. Деякі його вчинки, особливо на старті, змушують глядачів крінжувати і питати: ну нащо ти це все робиш, чувак? Частина аудиторії через це дропнула його на перших же серіях і поставила жирне клеймо. І знаєте що? Це нормально, бо автор навмисно не робив зручного героя. Він робив живого і поламаного персонажа, який мусить пройти довгий шлях від нікчеми до людини. Подобається вам така подача чи ні, вирішувати тільки, вам. Але саме ця сміливість не загравати з глядачами виділяє тайтл на фоні стерильних клонів. Тільки от ніде правди діти. Саме ця впертість потім і накликала на тайтл купу скандалів. І то не один, два, а цілий вагон. І так скандальчики, без яких нікуди. Драми навколо цього аніме стільки, що вистачило б на власний окремий серіал. Тож всідайтеся зручніше, наливайте чайок, зараз усе розповім. Найперше, за що тайтлу добряче прилетіло, це витівки самого Рудеуса. Почнемо, так би мовити, з класики. Уже в першій же серії першого сезону наш мудрий дорослий мужик у тілі дитини краде трусики своєї вчительки Роксі і робить з них мало не домашнє святилище, що виглядає крінжово, як мінімум. Далі тільки дивніше. Сумнівна сюжетна лінія Сільфі, а потім та сама сумнозвісна сцена в сараї з Еріс у 6-й серії, де їй нагадують 10 років. Йому формально теж, але в тілі у нього по факту 30-річний мужик. Про це треба пам'ятати, якби. І це все загалом виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Ще також можна згадати закиди в рабоволодінні та багатожонстві і ще купи різних мікроситуацій, за які, по суті, Рудеусу ніяк не прилітало. Ось тут то у половини глядачів флягу і зірвало нахрен. І претензія була навіть не у тому, що це показали, а в тому, що ці сцени подаються мало як не жарти. Сам герой за свої витівки майже ніколи не отримує по заслугах. Мовляв, наслідків нема, а по-хорошому мали б бути. Не знаю, прилетіло б ковадло йому на голову, або дали по сраці хоча б. Це б уже якось трохи збавило градус, але, на жаль, автор вибрав таку схему, що типу, просто приколіст, а типу, прилетіть йому особа і ні від кого не може. І це якось, дуже дивно. Як на мене, спірно. Через це чимало глядачів відсіялося ще аж після першого сезону, гучно грюкнувши дверима. Бо що, привід все-таки є, будьмо чесні. А що ж сам автор, Ріфуджин, як він на те все відреагував? А він вийшов і фактично сказав хейтерам: читайте уважніше, цензурите свою історію, відмовляюся. Мовляв, задумано все саме так, як повинно бути, і персонаж має бути таким от, яким він є. Крапка. І знаєте, при всій спірності за характер я його поважаю. Не прогнувся, як то кажуть, хоча, будьмо чесні, уся ця упертість плюс безкінечні срачі тільки підкидали тайтлу вугілля у топку. Чорний піар теж піар, а тут його насипали від душі прям таким. От такий він феномен реінкарнації безробітного. Тайтл, який спочатку запустив лавину клонів, а потім сам же і врятував жанр від втоплення у власних самоповторах. Тепер ви трохи краще розумієте, за що Mushoku Tensei кличуть дідусем із Секаю, а я зараз трошки краще зрозумію вас із коментарів, якби, да. Тому скажіть чесно, особисто ви вважаєте це аніме Best of the Best чи переоціненою какашкою? Обидва табори велкам у коментарі. Зарубаємося на шпагах, я тільки за. Одне можу сказати напевно, тайтл, який змушує півінтернету сперечатися до хрипоти вже не перший рік, це вже точно не прохідняк на один вечір. Байдужим він не лишить вас точно. Дякую за те, що дивилися мене, ставте вподобайки, поширюйте і найголовніше, не забувайте за ЗСУ. Усім до зустрічі, усім па-па.